Напередодні студентського свята до Слов'янського хіміко-механічного технікуму завітали гості. Народні депутати від опозиційного блоку Наталія Королевська та Юлії Павленко привітали студентів зі святом і поспілкувалися про студентське життя-буття, згадували свої студентські роки. І ми всі прекрасно розуміємо того, якими ви будете. Такая будет наша страна, такой будет Украина через там, буквально 5-7-10 лет. И поэтому сегодня я вообще считаю, что то, что вот как-то государственная политика сейчас относительно молодежи, она шла на второй план. Студентам не варто жалкувати часу на навчання, бо всі знання зрештою в житті знадобляться, впевнені нардепи. Нині значна кількість державних молодіжних програм згорнута, тож розраховувати доведеться на власні сили. А щоб конкурувати на ринку праці, молодим потрібно максимально використовувати набуті знання. Якщо ви будете шукати після закінчення технікуму перше робоче місце, то можна розраховувати тільки на себе. Найбільше, що можна взяти зараз, це максимально використати своїх викладачів чи забрати у своїх викладачів їхні знання, досвід і вміння. Самі студенти зізнаються, іноді хочеться більше розваг, аніж навчання, але розуміють, кращого часу для того, щоб вчитися, можливо, вже й не буде. А ще вони сподіваються, що держава все ж таки буде інвестувати в молодь. Освіта, перше робоче місце, житло для молодих спеціалістів – те, що повинна забезпечити держава. Наше правительство зараз не думає про молодь. Хотіло, щоб зараз правительство само об'єднилося і захистило нас як країну. А так як воно само там ругається… Почути молодь і зрозуміти, що найбільше бентежить майбутнє фахівців. Ось що сьогодні важливо, вважає Наталія Королевська, адже за її словами державна молодіжна політика відійшла на другий план. Вона наголошує, опозиційний блок буде відстоювати права молоді. І щодо відновлення молодіжних програм і виплати стипендій, підтримки молодих фахівців тощо. Студенти безпокоїть дуже правильні, дуже реальні речі. Це наші такі, знаєте, соратники, тому що ми категорично проти, я категорично проти, Солод проти, опозиційний блок проти. Того, чтобы закрывали сегодня школы, закрывали техникумы, чтобы вот сейчас собираются с сентября месяца не платить студентам стипендии. Хотят, чтобы дети только до 8 класса учились за счет государства, а дальше родители их учили. Когда сегодня перестали детей в школах кормить, ну как это можно? Ведь это наше будущее. Это антиконституционные решения, которые мы будем опротестовывать, уже подготовлены все документы в Конституционный суд, и не допустим, чтобы какой-то чинуша в Киеве принимал решение, какой школе работать, какому дитю кушать в школе, а какому сегодня студенту получить стипендию, иметь возможность в своей жизни реализовать себя.